Студії сьогодні лідер радикальної партії Олег Ляшко. Обговоримо актуальні новини. Вітаю. Вітаю. І так, в Україні здорожчали ліки. Держстат надав свіжу інформацію. Ціни зросли в середньому на 5%. Причому вітчизняні ліки здорожчали більше, ніж імпортні. Хоча імпортні теж. Ви вже давно кажете, що у вас є план здешевлення ліків. Зокрема, це і повернення держрегулювання, і демонополізація ринку аптек. То чому ж не реалізуєте? Тому що владі до лампочки, інтереси людей. От я їхав до вас у студію, говорив з мамою. Вона лежить 3 дні з пневмонією в лікарні. За 3 дні вона потратила 3600 гривень на антибіотики, на ліки. Це катастрофа. Мільйони людей, кожна друга людина в Україні через завищену вартість ліків відмовляє собі в лікуванні. Але ж є програма «Доступні ліки». Да, програма «Доступні ліки», там дають не всі ті ліки, які треба людям. Це раз. І по-друге, коли онкологія, коли все інше, то ніяка програма не допоможе. Тому треба навести порядок, і ми цього вимагаємо від влади, наведення порядку і ціноутворення. Але ж ви теж маєте важливі впливи. Маємо. Зареєстрували законопроекти відповідні, які спрямовані на здешевлення ліків. Але парламентська більшість і влада, уряд не підтримують ці законопроекти. Що ми пропонуємо? І вимагаємо від влади, щоб не втрачати час. Тому що кожен втрачений день – це хтось не полікувався, хтось не отримав допомоги, хтось, не дай Бог, помер, тому що йому не дали вчасно антибіотики чи віддавлення, чи ще що-небудь. Перше – це відновлення державного контролю за цінами на ліки. І нехай мені не розказують, що це регулювання, це не ринкові методи. Ніде в Європі ви не зможете по безпреділу продати ліки, як продаються в Україні. У нас завищена вартість ліків у 5-7 разів. Я уточню, держрегулювання цін діє для ліків, які входять до національного переліку. Так, тільки той національний перелік удвічі зменшили. 500 найменувань сьогодні було 800. Правильно. І всі найнеобхідніші ліки вивели з-під держрегулювання і продають по космічних цінах. То, може, його поповнити треба просто. Друге. Встановлення рентабельності на рівні закону, що ми пропонуємо? Максимум 10-15% рентабельність. Скасування ПДВ. Не може бути такого. Купляють на фабриці пачку таблеток за 5 гривень, а продають за 150 гривень. І наживаються на здоров'ї людей. В усьому світі сажають пожиттєво в тюрму, а в азіатських країнах руки відрубують за продаж фальшивих ліків. А в нас наживаються мільярди на здоров'ї людей, продають фальшиві ліки і 500 гривень штрафу. Давайте тому ми зареєстрували. Як це відбувається? Ціноутворення для ліку. От, наприклад, виробник встановлює свою ціну. Далі дистриб'ютор, якому дозволяють встановлювати свою націнку у 12%, а потім аптека встановлює іще свою ціну, і там націнка 25%. От як зупинити це накручування ціни? Це потрібно зміни до законодавства, це потрібно просто постанова Кабміну. Що потрібно для цього? Ми зареєстрували законопроект, який передбачає запровадження референтного ціноутворення. Що таке референтне ціноутворення? Беруться сусідні з нами країни, Чехія, Польща, Білорусія і так далі, беруться найменування препаратів і рахується середня ціна. І в нас в Україні цей апарат не може коштувати дорожче, ніж 10-15%. Пане Олеже, ви знаєте, що наші колеги з головної теми порівняли ціни найбільш поширених 19 препаратів, і всі в Україні виявились дешевшими. Виняток тільки ліки для раку та рідкісних захворювань. Я не знаю, де вони брали ці ціни і де вони рахували. Ми так само провели дослідження вартості препаратів у Білорусі, у Польщі, в Україні. І я наводив ці приклади в Верховній Раді, ці назви препаратів. У 2, 3, 5 разів в Україні дорожчі ліки, ніж у Білорусі чи Польщі. При тому, що зарплати в Білорусі і в Польщі значно більші, ніж в Україні. Саме з Польщею. Тобто, насправді, відсутність державного контролю за цінами на ліки, відсутність обмеження рентабельності, це грабіж серед білого дня. Переважна більшість пенсіонерів ходять в аптеки із копійчаними пенсіями і не можуть собі лікуватися. Тому я вимагаю від влади відновити державний контроль за цінами, скасувати ПДВ, обмежити рентабельність на ліки максимум 10-15%, кримінальну відповідальність по життєво за продаж фальшивих ліків. Це дасть можливість навести порядок і мільйонам українців отримувати можливість лікуватися. Наскільки знизяться тоді ціни? 30-40% ми рахували за нашими підрахунками, знизиться вартість цін. І ми це зробимо. Не зробиться влада, зроблю після президентських виборів. Сьогодні спікер підписав держбюджет. Тепер його відправили на підпис президенту. Хоч ви за нього і не голосували, дещо з ваших вимог враховано. 2 мільярди на доступні ліки. Чи означає це, що онкохворі зможуть розраховувати на безпеку?
безплатні ліки. Чи всі ці гроші підуть на безкоштовну діагностику? Мільярд гривень за нашою пропозицією на лікування від онкології, звісно, це мало. Але це краще, ніж у цьому році, коли всього 6% лікується за рахунок державного бюджету, а все інше – люди за свої гроші. Це хоч вішайся, не дай Бог, коли ця хвороба приходить. Крім того, враховані наші пропозиції, там, підвищення зарплати МЧСникам, 2 мільярди на діагностику, обстеження, але не враховано ключову нашу пропозицію – це підвищення зарплат і перерахунок пенсій. Сьогодні кожна українська сім'я 60% свого доходу платить за комуналку і тарифи на газ. А у Німеччині 13% платять. Чому? Тому що в Україні мізерні зарплати, мізерні пенсії. Тому, щоб люди не побиралися і щоб не стояли перед альтернативою. Чи заплатити за комуналку і помирати від того, що на ліки немає. Чи заплатити за ліки, помирати від того, що нема за комуналку. Ми вимагаємо одного – радикального збільшення зарплат і перерахунку пенсій. Це зрозуміло. А яким чином ви збираєтесь цього домогтись? Підвищення заробітних плат? Перша детінізація. Ні, перегляд держбюджету. Коли ви плануєте? І як? Значить, перше, що ми зробимо після президентських виборів, я перегляну бюджет і радикально збільшу зарплати. Якщо ви виграєте ці вибори, давайте, ще президентська кампанія навіть не стартувала. Дивіться, я говорю не за президентську кампанію, я говорю за те, як людям треба жити кожен день. Коли людина отримує 1500 гривень пенсію, 5 мільйонів українців, їм до лампочки президентська кампанія, їм треба жити сьогодні. Кусок хліба купити, за комуналку заплатити, за ліки заплатити, а в них немає такої можливості. Коли мільйони людей їдуть на роботу в Польщу... Переглянути держбюджет раніше літа, правильно? Сьогодні ми вимагаємо від влади переглянути бюджети і радикально підняти зарплати і пенсії. Підвищення заробітних плат дасть можливість перерахувати пенсії і 5 мільйонам пенсіонерів збільшити на 1000 гривень пенсію. Почула для людини, вас. Яка Дякую. Живе на 1500 гривень, кожна копійка важлива. І ми добиваємо, щоб були підняті пенсії і перераховані, і зарплати, Дякую. Щоб підняли. На питання сьогодні відповідав лідер радикальної партії Олег Ляшко.